Всім привіт, мене звати Артем. І знаєте, коли у вас з'являється можливість створити щось дуже красиве і неймовірно корисне для нашої планети Земля, як то засадити усю її поверхню пишними деревами, втрачати цю нагоду є дійсно нерозважливим. Але добре, що видавництво Game 7 Days вирішило подбати про нас і випустити локалізацію гри Evergreen – Зелена планета, що розрахована від 1 до 4 гравців, де ви у будь-який момент зможете допомогти нашій планеті Земля стати квітучою, озеленити її завдяки висаджуванню паростків, дерев та кущів. В цілому, вашим головним завданням стане вирощування дерев в різних біомах. Та й таким чином, щоб під час 4 сезонів те сонечко, що буде рухатись навкруги вашої планети, потрапляло на якомога більшу кількість дерев, які не затіняли інші деревця, і до того ж враховувати і розвивати родючість кожної окремої частини планети, адже за кожне велике дерево в таких біомах наприкінці можна отримати чимало переможних очок. Що ж, думаю, прийшов час ближче подивитись на цей неймовірний за зовнішнім виглядом абстракт. Тож, поїхали. Отже, на початку гри кожен з гравців отримує свій планшет планети, в верхній частині якого розміщується сонечко. А також кожен гравець додатково отримує певну кількість очок, залежно від порядку ходу. Уся партія у гру Evergreen Зелена планета триває 4 сезони, в кожному з яких грається різна кількість раундів. Коли весною ви граєте 5 раундів, тоді зимою усього 2. На початку кожного раунду гравці виконують ходи, тобто вибір карт по черзі, звісно, починаючи з гравця, що володіє спеціальним особливим листком-маркером першого гравця. На початку гри ви повинні сформувати зону родючості, а після викласти на стіл карти біомів на одну більше, ніж гравців. І під час свого ходу гравець повинен обрати одну із наявних карт і взяти її собі. Однак, якщо вибір робить перший гравець, після цього він відразу викладає свій маркер на першу карту з лівого боку, і коли хтось візьме цю карту, він стане першим у наступному раунді. Адже саме таким трохи незвичним чином тут і передається черговість ходів. Тож кожен гравець по черзі повинен узяти собі по одній карті, а позосталу карту необхідно перекласти у зону родючості, якщо на цій карті зазначена квітка, але викласти її у свій стос за типом. Проте, якщо на карті є позначка посушливості, тоді спершу переверніть останню карту відповідного стосу, виклавши зверху поточну карту. Однак, якщо позначок немає, просто скиньте цю карту. Зона родючості – це дуже важлива зона у грі, адже саме завдяки символам на цих картах за біомами ви зможете заробити купу очок за дерева наприкінці гри у відповідних локаціях планети. Друга фаза раунду – це дії, і вони розігруються усіма гравцями одночасно, і у кожного гравця є 4 дії на вибір, котрі зазначені на його планшеті. Але усі ці дії гравець зобов'язаний виконувати лише у певному біомі – зоні планети, що відповідає обраній карті. Дії в цілому складаються із комбінації двох символів, які дають змогу вам виростити паросток на будь-якій порожній комірці біома, або перетворити паросток в мале дерево, або мале дерево в велике дерево. Але є одне але, ви ніколи не можете за одну дію відразу перетворити паросток у велике дерево, чи навпаки дерево замінити паростком. Також серед дій є ось такий символ, який дозволяє вам ігнорувати тип обраного вами біому. Наприклад, замість болота зараз можна виконати одну дію паростка або дерева в пустелі. Однак, обираючи карту, ви можете узяти джокерну карту, яка підходить для будь-якого біому, тож ви вільні розміщувати свої фішки дерев і паростків будь-де на полі. Однак, крім цього, на картах також можуть зазначатись ефекти сили в правому нижньому куті. І активуючи цей ефект, ви переміщуєте маркер на відповідному треку, а після цього, до або після основної дії, ви можете виконати ефект цього треку ще й декілька разів відповідно до положення маркеру на треку. До речі, цей ефект не прив'язаний до обраного вами біому, і він може застосовуватись до будь-якої частини планети. Тож дію паростка, дерева чи великого дерева ми з вами вже розглядали, але крім цього ви можете посадити кущі. Так, вони не принесуть вам очок за яскраве сонечко, але нададуть очок за найбільший ліс.
Або ви можете розмістити фішку озера і відразу застосувати ефект зростання на дві чи менше суміжних ділянки. Тож, після виконання усіх бажаних дій, якщо це в нас не останній раунд поточного сезону, ви знову викладаєте нові карти біомів і починаєте обирати карти. Однак, якщо сезон завершився, тоді спершу вам необхідно зібрати світло. Сонце вказує, звідки саме йде світло і куди в нас падає тінь. Тож, кожне дерево в нас отримує сонячні промені тільки якщо на нього не падає тінь. А це підраховується наступним чином. Малі дерева відкидують тінь тільки на одну клітинку, а також тільки на дерева свого ж розміру. Тобто, наприклад, ось це маленьке дерево отримує промені, і наступне дерево також отримує, бо воно більшого розміру. А ось тут перше отримує промені, а друге вже ні, бо воно такого ж самого розміру і знаходиться на наступній клітинці, куди й падає тінь від першого. Що стосується великих дерев, то вони відкидують тінь відразу на дві клітинки, і ця тінь може падати і на маленькі дерева також. Тобто наразі ось це дерево отримує промені, як і це, бо знаходиться на відстані більше, ніж дві клітинки від першого. А ось тут перше отримує, проте наступне вже ні, бо знаходиться тільки на другій клітинці, куди дістає тінь від першого дерева. Як і наступне маленьке дерево також знаходиться в тіні вже ось цього дерева. Проте ось це отримує промені. Після цього кожне мале дерево, яке отримало світло, приносить вам по одному переможному очку, а кожне велике дерево відразу по два. Проте паростки, кущі та озера не приносять вам очків взагалі. А далі гравці рахують найбільший ліс на планеті. Тобто найбільшу групу із малих, великих дерев та кущів, які є суміжними одна з одною. В нас є дві групи, це ось ця із чотирьох комірок і ця із п'яти. І відповідно за кожну із зайнятих комірок в найбільшому лісі гравець отримує по одному переможному очку. Наприкінці вам залишається перемістити маркер сонця на наступну комірку за годинниковою стрілкою. І тепер сонячні промені будуть світити з іншого боку. І після цього все. Ви можете розпочинати новий сезон. І таким чином гравці грають усі 4 сезони, кожного разу зменшуючи кількість розігруємих раундів у кожному наступному. І наприкінці гри, після 4-го звичайного підрахунку очок, відбувається фінальний підрахунок, під час якого всі гравці отримують очки за свої біоми. Спершу гравцям необхідно порахувати кількість позначок родючості у кожному із біомів. Наприклад, зараз ось тут у луках в нас є дві позначки. Тобто кожне із великих дерев у цьому біомі у гравця на планеті принесе відповідну кількість очок. 2-4. Тобто гравець отримує 4 очка за 2 дерева. А якщо, наприклад, подивитися на ось цей кам'янистий біом, то тут кожне із дерев принесе 5 переможних очок. І у гравця є також 2 дерева, і це вже 10 переможних очок. І таким чином необхідно порахувати кожен біом окремо, отримавши переможні очки, але тільки за великі дерева. І в цілому все. Фінальний результат готовий. І він зможе допомогти вам зрозуміти, хто з вас найкраща – Грета Турнберг. Жартую. Краще за всіх зміг озеленити вашу планету. Дуже незвичайна гра, особливо з огляду на ось цю механіку сонця й тіні. І коли ти в перший раз бачиш Evergreen, в тебе хочеш ти цього чи ні, відразу спливають асоціації з грою фотосінтез. І це нормально, бо в цілому автор то один, і зрозуміло, чим він надихався. Але ось те, що і тут, і там сонечко бігає, і тут, і там є дерева, це і є все, що об'єднує ці ігри. Бо загалом Evergreen відчувається більше як гра у себе в пісочниці, тобто соло-гра. Але не на 100%, адже навіть не дивлячись, що 95% часу ви будете проводити на своєму планшеті, ті 5, що залишились, це дуже крута взаємодія, а саме в драфті цих самих карт біомів. Адже тут, по-перше, задіюється крутецька механіка зміни першого гравця. Ти або забереш цю карту із жетоном, чи ти залишиш її. Адже ходити першим – це обирати, що тобі реально найбільше потрібне. Але з іншого боку, бути останнім – це теж є своєрідний бонус, адже через це ти обираєш не тільки карту собі, але й та, що піде в залік родючості. Ти можеш обирати саме ту карту, що надасть більше бонусів тій зоні, де в тебе більше дерев. Тож це така собі виделка виходить. До речі, щодо самого вибору карт. В цій грі так, є багато варіантів, щоб ти, яку б карту ти не обрав, будь-що буде тобі в плюс йти, бо завжди є що робити в тій чи іншій зоні. Але звісно, що треба це робити з огляду на бонуси, адже вони завжди дають дуже багато плюсів для твоєї планети. Проте, знаєте, чого тут не вистачає в цьому Evergreen?
відчуття емоційності при перемозі. Адже під час гри тобі постійно доводиться прораховувати, куди і як падати буде світло, щоб заробити якнайбільше очок. Та ще й враховувати зміну положення цього сонця, до того ж найбільший ліс. До того ще є фінальний підрахунок очок, і коли ти закінчуєш суму наприкінці гри, виходить, що дуже багато очок може набрати декілька гравців. І все майже вирішується на самому прикінці, саме тут. І ти не знаєш, чи ти впорався чи ні, до моменту, поки тобі просто не скажуть: ти переміг? Ти такий, да? Я переміг? Вау, круто! І все. Але це непогано, просто ось така особливість Evergreen, скажімо так. Тож наприкінці відмічу просто неймовірніший. Неймовірніший зовнішній вигляд і компоненти. І скажу, що я очікував від цієї гри більш гнічучого ігрового процесу, але ось це сонечко і такі варіанти за підрахунком очок дійсно роблять гру дуже пластичною, що підійде широкому колу гравців. І на цьому у мене все про гру Evergreen – Зелена планета. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та звісно залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!